у цьому залі заяву. Шановні колеги, як ви знаєте, днями набув чинності, і наша команда за це голосувала, реєстр неплатників аліментів. Майже мільйон дітей в Україні живуть без батьків, і ті батьки, які кинули їх, не платять аліменти. Зараз у цьому реєстрі понад 70 тисяч людей, які народили дітей, але аліменти не платять, совісті в них немає. По закордонах їздять, майно собі купують, аліментів не платять, кинувши дитину на призволяще. На жаль, у цьому списку виявилися наші колеги, народні депутати, колишні міністри і діючі народні депутати. Називати перелік цих депутатів не вистачить півдня. Тому я хочу сказати одне. Звернуться до тих депутатів, які сидять у цьому залі і не здатні заплатити аліменти на свою дитину. Що ви можете зробити дітям українців, якщо ви власну дитину не можете прогодувати? Якщо ви власну дитину кинули на призволяще? Якщо ви відмовилися від виховання власної дитини? Тому від нашої команди вимога до народних депутатів України, які кинули власних дітей, не годують їх, не платять аліменти, при цьому не побираються, хорошо живуть, розкошують, а на власну дитину грошей у них немає. Ми вимагаємо від цих депутатів скласти депутатські мандати. Аморально, нечесно і лицемірно тримати депутатський мандат, коли ти не можеш прогодувати власну дитину. Ми вимагаємо від голови парламенту вилучити зарплати в цих депутатів і направити на відшкодування аліментів дітям, яких вони прирікли на голод і на нещасне життя. Ми звертаємося до жінок, яких кинули їхні чоловіки і залишили дітей на призволяще. Хто з чоловіків не платить аліменти, пишіть до мене. Ми знайдемо цих євнухів лицемірних, і ми заставимо їх виплатити вам аліменти, щоб ваші діти були в теплі і в добрі. Зрозуміло, що на аліменти дитину на ноги не поставиш, але це питання совісті і питання принципу. Якщо ти кинув власну дитину і не можеш її прогодувати, що ти можеш зробити для дітей українців? Тому складіть мандати, лицеміри. Не брешіть людям, якщо не можете прогодувати власну дитину. Ви так само нічого не здатні зробити для всього українського народу. Ідіть геть звідси, брехуни!